За добу сталося дві пожежі, що були спричинені ворожими обстрілами. Куп'янський район, Петропавлівська громада, село Кучерівка. В результаті обстрілу сталася пожежа у господарчій споруді на площі 20 квадратних метрів. Від ДСНС залучено було 3 одиниці техніки та 15 чоловік особового складу. Жертв та постраждалих немає. Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада, село Гатище. В результаті обстрілу сталася пожежа у навчальному закладі. Площа пожежі – 100 квадратних метрів. Від ДСНС залучено 1 одиниця техніки та 6 чоловік особового складу. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 117 одиниць вибухонебезпечних предметів.